Слава Україні! Героям слава! Ми розцінюємо удар по Оленівці як акт публічної страти. Росія здійснила його від безкарності. Вони звикли, що їх ніхто не притягне до відповідальності, навіть за відкрите порушення законів, звичаїв і правил ведення війни. Тому ми, Азов, Україна як держава і весь цивілізований світ боляче дамо відсіч, щоб Росія це запам'ятала раз і назавжди. Ми вже з'ясовуємо імена виконавців та організаторів страти, наших полонених. Ми маємо попередню інформацію, але поки не готові її озвучувати. Ми знайдемо їх, де б вони не перебували. На окупованих територіях України, в Росії чи в третіх країнах. Україна як держава забезпечить справедливе покарання. Добу вони брехали про українську армію, а сьогодні підтвердили свій злочин з заявою посольства. Я хочу нагадати Путіну, який особисто несе відповідальність за цей воєнний злочин, що в домі повішеного про мотузку не говорять. Ви самі будете казнені, вместе зі своїми шакалами і посольствами. Все, як ви любите, зі всіми справками і печатями. По рішенню міжнародного трибуналу варварська недоімперія буде розрушена. Росія думає, що вбила Азов, стратила. Але Азов тепер вся країна. Кожен українець буде мстити за кожного нашого замученого і загиблого побратима. Слава нації! Смерть ворогам!